Волиняни продовжують підтримувати жителів гарячих точок. Вантажівку гуманітарної допомоги відправили на Харків. Товари зібрали завдяки спільній роботі громадської організації «Вільні люди Волинь» та обласної військової адміністрації. Так, для харків'ян підготували продукти харчування, засоби гігієни, памперси та воду. Окрім того, у вантажівці є допомога й для військових, зокрема енергетичні напої та сухпайки.